Він розказував про нього, розказував про те, як він прийшов, як він був, як він не ходив, а потім як він ходив, потім як він свідчив. Потім говорив про церкву, яка була рання церква, і в чому була різниця між нею і сьогодні, що вона була відкритою і всі жили. Крім того, що жили разом, вони ще ділилися своїми проблемами разом, вони були відкриті і вирішували свої проблеми разом через Бога. От, не через людську енергію, а через Бога. І він розказує, яка має бути церква, що вони збиралися в громадських місцях. І цей, і конференція, як я розумію, теж в громадських місцях. Це безбожно ховатися. Просто це безбожна думка ляклива, що треба сховатися і конференцію проводити, щоб ніхто не чув. Бо не дай Боже почують. Так, вхід по куточках. Ну, ти знаєш, то ти розумієш, що для того там просто він говорив на вулиці Євангелію і 3000 спаслось. Тепер уявиш, що тобі треба говорити в приміщенні, розрахувати, що туди ще залізло 3000 і знайти людину, яка 3000 приведе. Він просто говорив на вулиці. Він говорив на вулиці. Просто. Це означає, що всі спаслись. 3000 з таких спаслись. Тобто, ну, треба бути доступним, а не ховатися. Це маса всього він розказував. Він розказував про те, як людина не слухала, не приймала. Потім почала приходити приймати, як Бог її змінював всередині. Він каже, я бачив ті духовні процеси, які відбуваються. Він говорив, що церква – це люди, які моляться. Нарешті, я чув то, він говорив, моляться, молитва, люди моляться. І це так цікаво, знаєш, коли ти вдвох з неспасенним молишся за спасіння, вас церква. Церква, вдвох. Ви молитесь до Бога. Це прикольно. Тобто не було місія і навчання, це здорово, але була молитва. От. І він говорив, що церкви швидко зростали. Дуже швидко. Він розказує, як в них починалось. Каже, починало, що було двоє людей, і вони молилися. І вони зростали. Бог зрощував. Бог зрощує через молитву. Я вже не пам'ятаю, що там ще було. Ну, щось там було. Він говорив там же про евангелізацію, що на евангелізації він був, каже, ніколи того не говорив, але в мене було таке недавно. Був в районі, стояв на перехресті біля світлофору, зупинилась машина, там було двоє людей, і один з них, ну, дорослий такий заможний чоловік, він глянув на мене, він сказав, мені стало не по собі від того погляду. Він сказав, ви псуєте наш район, ідіть звідси, ви псуєте наш район, то наш район, і поїхав. Він каже, ну я вам хочу сказати, щоб ви не переживали, за моє життя це було один раз. Так, каже, то не так страшно. От, може, але він це глянув з точки зору любові, не з точки зору духовного якогось, а з того, що люди говорять нам, що ми вас не розуміємо, ми вам боїмось, ви чужі, ми вас не бачимо, ви псуєте нам життя, ми не розуміємо. От, а ми йдемо і говоримо, і молимося за них. А інші, каже, так цікаво, багато людей приходили і казали, що ми спасені, ми віруючі, молились з ним, за нього ж, з ним же, і, ну, каже, це здорово. Він розказав, що він один ходить. Часто буває, що він один ходить. Та. Розказував, як він купував десь в закладі якомусь тефтелі. Я кажу, можна мені порцію тефтелі, і ззаді голос. А я знаю ваш голос. Він повертається, каже, це ви на радіо? Каже, да. А то каже, ви почули мій голос через те, що сказав, можна мені порцію тефтелі? Вона каже, да. Коли кажеш слово молитва, затем така релігійна вправа звучить, якась діяльність специфічна дуже. І треба перенавчати або змінювати слово. Ну, богослужіння ми перенавчаємо. Це богослужіння. Для людей це розрив шаблону. Ну, для нових людей це... Як там на цьому писав, у нас була... Коли Вадим перший раз прийшов, Пасха в пиваріумі. Ти була? Ні, тебе не було. Над кухнею там є пиваріум. Там круглі столи, так прикольно. Є фотки. І в онлайні було послання з пиваріум. Хтось написав, з якої кнайпи послання? Вони люди це сприймають так, але, ну, богослужіння не є тільки зараз тут, але скрізь, де ми ходимо, в дусі Бог нам служить. От, а слово молитва, треба перенавчатися, що це означає.
перше треба молитися. От як ви почали молитися, тому що так як ти сказав, що оце тільки що сказав, що це в молитві люди зростають. Не те, що зростають, люди в молитві трансформуються. Під час спілку, в момент спілкування з Богом відбувається така дуже цікава річ. Коли ми дійсно починаємо молитися в той самий момент, коли це дійсно ми робимо, ми тоді піднімаємо, образно кажучи, очі на Бога. Ми до нього тягнемося волею, зосереджуємося. І це, як в Матвія Івана 4 написано, поклоніння в дусі і в правді. І ми входимо в Божу присутність, тобто ми досягаємо до нього і з ним балакаємо. Коли ми дійсно молимося, там не думаємо, що там хто нас слухає, там хто тут сидить, я з Богом розмовляю. Я попадаю в Божу присутність, і в цей момент я починаю трансформуватися. Це як люди, які були на війні і бачили, як відлітають руки і ноги в людей, як вмирають товариші, як життя рятується і втрачається отак от на ходу. Вони ніколи не будуть такими самими. Чого? Через те, що вони бачили. І так само, коли ми бачимо Бога, дивимося на Бога, є в Його присутності, це нас змінює, і ми після кожної молитви ми вже такими не будемо, як до неї. І це ми бачимо це. Я покажу вірш, щоб ви знали. Це у нас у виході про це написано. Вихід 34 розділ. Ми прочитаємо весь шматок. «І промовив Господь до Моїсея з 27-го вірша. Напиши собі слова, бо згідно з цими словами склав я заповіта з тобою та з Ізраїлем. І Моїсей був там з Господом на горі Хорив». 28-й вірш. Вихід 34-28. «Він був там з Господом». Це гора Хорив або ще гора Сінай. Це дві назви однієї гори. Зараз я дочитаю. Ви там були? Це Хорив, це той, що Київ? Ні, ви там не могли бути. Це в Арабських Еміратах знаходиться. В Арабських... Ні, вона знаходиться... Це написано в Коринтянах. На Аравійському півострові, на території Арабських Еміратів. Вхід туди заборонений, туристів не пускають. Обгорожено все дротом. Є знімки з Google Earth, подивіться. А то, що нас... Да. А євреї не ходили по Сінайському полуострову. Вони ходили через море. Це така хитрість. Сатана намагався заплутати сліди, і він історія цікава. Був один англійський офіцер, який поїхав туди. І вирішив назвати цей півострів Сінайським, і, мовляв, він знайшов гору Сінай. А він помилився там кілометрів на 500 приблизно. От, а насправді, якщо ви уявляєте, тут іде Єгипет, потім іде Сінайський півострів клинцем, а потім ідуть Арабські Емірати. Сінайський півострів має з двох сторін, обтікається тут між Арабськими Еміратами і Сінайським півостровом, він такий клинцем, да? І Арабські Емірати отак от ідуть, Аравія. Оця затока називається Акаба. І вони приходили, оце що він море розділив, саме затоку Акаба, а не те Червоне море, яке між Сінайським півостровом і Єгиптом. Ви розумієте? От, і був один вчений Рон Вайет в минулому столітті, він це діло детально копав. По суші вони дійшли, там є по суші перехід, то півострів. Там дуже близько, їм не треба було стільки часу, там якщо час детально пододавати. По суші, що туди дійшли? А тому що там гори, Сінайський півострів весь в горах, і зроблено так, що там тільки один прохід. Там то не є так, що поле ходи куди хочеш, там є один прохід. Тому втікти їм не було куди. Той один прохід виходить на той пляж, де влазить 2,5 мільйони людей. Там з супутника видно, величезний пляж такий. І одна дірка між горами пройти. І фараон за ними біг, і їм не було куди тікати, бо тут море, тут гори і коридор. А в коридорі дядьки з ножами на танках. Тому так страшно було. А в тому місці напроти того пляжа, на Аравійський півострів, від Сінайського до Аравійського,
пляж. Там видно, можете на карті подивитися. Я дивився просто через супутник. Там затока має глибину біля 2 кілометрів. 2000 з чимось метрів глибина. Сумасшедша глибока. Це щілина просто. А в тому місці всього 30 метрів перешийок міст. І там пірнали водолази, там і там залишки лежать тої, тих колесниць. А? В інтернеті. Ви можете Ронвайя запам'ятати собі і прогуглити. Ваят пишеться через... Та я можу скинути в цей в чат зараз, щоб ви не забули. В тарахтійку, добре? Щоб ви правильно написали її. Він і його сини, вони робили це дослідження, ну і дуже цікаво. Їх там дуже критикують і далі намагають замовчати, але там, якщо уважно почитати, вони праві, і там все дійсно так було. От, і ця гора Сінай, вона спалена дотепер, вона чорна стоїть. Вона так до півгори, вона обгоріла просто. Або, да, Бог туди спускався вогнем, вона ж горіла тоді. От, і туди доступ закритий. Ну, якби пройти можна, бо були фотки. Чи раніше можна було, а тепер він писав, що там власність, там тра-та-та. Чи Ємен, там, чи Арабські Емірати, я не пам'ятаю, хтось там, коротше, це діло заблокував. Так от, промовив Господь до Моїсея, напиши собі слова, згідно з цими словами, склав я заповіта з тобою, з Ізраїлем, це на цій горі. І він був на тій горі з Господом 40 день і 40 ночей, хліба не їв і води не пив. Тобто це фактично самий тривалий піст, сухий, це нереально для людини. Мойсей. Так, не їв, не пив, не спав. Тобто це надприродня річ. Написав на таблицях слова заповіту 10 заповідей, і сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, обидві таблиці свідоцтва, 29 вірш, в Мойсеєвій руці при сході його з гори. Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив з ним. Сяяло обличчя. І побачив Аарон та всі Ізраїлеві сини Мойсея, аж ось лице його променіло, і вони боялися підійти до нього. І кликнув до них Мойсей, і звернулися до нього Аарон та всі начальники в громаді, і Мойсей говорив до них. І потім він наказав їм все, що Господь з ним балакав на горі, і скінчив Мойсей говорити з ними, і поклав на лице своє покривало. А коли Мойсей входив перед Господнє лице на розмову з ним, то здіймав покривало аж до свого виходу. І він виходив і говорив до Ізраїлевих синів, що було наказано. І бачили Ізраїлеві сини лице Мойсеєве, що променіло його лице, і Мойсей потім знов накладав покривало на лице своє аж до відходу свого. Щоб говорити з Богом. Отож, я до чого це читаю? Ми, коли спілкуємося з Богом, ми змінюємося на Його образ. Його присутність нас змінює. От подібно до того, як я сказав, війна. Ще так, ну, смерть так здорово змінює. Яскраво, все змінює нас. Будь-яка річ, будь-що, що ми чули, бачили, воно нас змінює. Тільки є речі потужніші і слабші. Є... Ті, що змінюють нас яскраво і швидко, а є ті, що підступно і непомітно. Наприклад, мозок людини не забуває жодної інформації, яка в нього потрапила. Все зберігається там, як на жорсткому диску. Геть чисто все, аж до запахів і до вражень. В органі в нашому. Не в нас, а в нас, в тілі в нашому зберігається, і це все можна видобути. І, ну, вчені робили досліди, і це людина згадувала все, аж до найменших подробиць, до запахів, до світла. Вона буквально попадала в те місце, де вона була в якийсь момент свого життя. Тобто там воно записано. От. Але ж ми думаємо не мозком, ми думаємо в серці і в душі. І це ще складніша річ, ніж наше тіло. Тому що перше духовне, потім фізичне. Все духовне складніше від фізичного, не простіше. От, отож, мозок нічого не забуває, наша душа нічого не забуває, наша пам'ять нічого не забуває, просто воно відкладається в підсвідомий і несвідомий розум, те, що називається серцем, так? Як написано, бережи своє серце, бо з нього походять думки. В іншому місці, паралельному місці, з нього походять джерела або витоки життя із серця.
А туди бережи його, щоб туди не попав всякий хлам. Як він туди попадає, він обов'язково випливе потім наверх, і він вплине на твоє життя. Тому є доктрина вчення про те, що ми бережемо свої органи сприйняття. Я сподіваюся, що Катя перекладе нам буклет, який вона грозилась прикласти за тиждень. Ну, я розумію, що тиждень для Бога один день як тисяча років, і тисяча років як один день. От, ну, буклет дуже класний, один з найкращих в канали мислення, канали серця, А, Б і С. Він називається «Канали мислення», «Channel of Thinking». «Channel of Thinking». Так, він в мене є паперовий, я її дав, і вона зараз десь в процесі перекладу. От, і там про це говориться детальніше, розбирається вся ця механіка, якщо так можна сказати, як це функціонує людська істота, як ми думаємо. Так от, ми бережемо своє серце Святим Духом. Це називає, я вам коротко розкажу. Це за пастором Стівенсом класифікація. Три канали. А, Б і С. Чи А, Б і В можете назвати. Можете назвати перший, другий, третій. Ну, суть така. А – це органи. Перший – це органи сприйняття. Через що ми сприймаємо інформацію? Вхідна. Очі, вуха, дотик. Всі п'ять органів чуттів, так? Це раз. Канал Б – це людський дух. Він не спасенних мертвий або спить за старим заповітом. Це орган або частина людини, бо він якби нематеріальний. Частина людини, якою ми здатні спілкуватися з духовним світом і призначений для спілкування з Богом. Здебільшого він в людей не активний, бо духовний світ нам закритий, Бог з нами не балакає, бо гріх як стіна між нами, як прірва. І ми Бога не чуємо, Бог нас не слухає, і це так якби... Нема Бога. Мертвий. Мертвий, як там написано. Мертва людина, вона не взаємодіє з цим світом. Б. Канал Б – це Святий Дух. Це Дух людський. Ні, це Дух людський. Канал Б – це людський дух. Є Святий Дух – це Бог. А в людині є людський дух. Бог же вдихнув нас духа, і в нас є людський дух. Він в старому заповіті називається ще свічечкою або світильником. Так, світильник в нас всередині. І канал С – це наше серце. Так? Наше серце чи наша душа. Серце, по-моєму, конкретно серце. Тут треба буде перевірити по тому буклету. Наше серце, або ще за психологічними назвами, там підсвідомий, несвідомий розум. І свідомий, напевно, теж. Так, наша душа чи наше серце, то ну, майже одне й те саме, да? В цьому перерізі. Тобто ми сприймаємо інформацію, і вона одразу попадає нам в серце. Або в нас функціонує канал Б, і він фільтрує. І не пропускає все підряд. Як Бог каже, сину мій, дай мені серце, своє серце, і нехай очі твої пильнують дороги мої. Дай мені серце, і тоді що? Тоді твої очі будуть дивитися за моїми дорогами, а не за дорогами світу. В Йоне написано, я склав умову своїми очима, щоб не дивитися на дівчину. Давид сказав, я склав заповіта своїми очима, не поставлю речі нікчемної перед своїми очима. Не поставлю. Тобто ми вибираємо не впускати в себе зло. Так, тому що коли ми, те, на що ми дивимося, бо погляд то є вираз волі. Погляд це є волеспрямування. Я дивлюсь, я взаємодію. Одразу ж. Ми знову сьогодні говорили. В середині минулого століття це були маркетологи, вони проводили дослідження про вплив інформації на людську душу, на людину. І вони відкрили, що людина сприймає через відео приблизно, через відео інформацію, да? Тобто наживо дивлюсь, чи дивлюсь на картинці, чи фільм дивлюсь, ролик, я сприймаю близько 60% інформації. А коли на звук – близько 30%. Коли на читати – там щось 10-15% інформації сприймає всього лиш. Чому? Тому що
Тому слова, які я вам говорив, Христос каже, вони духи життя. Не те, що написано там буквами, а те, що Христос нам говорить, коли ми з ним взаємодіємо, читаючи книжку, слухаючи проповідь. Ми слухаємо проповідника, і також Бог до нас говорить. Ото, що Бог до нас говорить, це в його присутність, це нас трансформує, як оце в Моїсея. Він світитись почав. І от коли людина молиться, я не буду далі розвивати ті всі теми, бо тут дуже багато всього. А коли людина молиться насправді, вона входить в Божу присутність, вона дивиться на Бога, з ним взаємодіє, звертаючись до нього. І тоді Божа слава перетікає в людину, змінює її присутністю. Через те, що я був з Богом, я інакший. І це видно. І це видно. І це видно. Людина інакша. Я бачу по людях, ну, я бачу і по собі в першу чергу, але більше по людях, які от молитовний марафон ми ведемо, я дивлюся, як вони змінюються від молитви до молитви. Вони ростуть, це нічого не сказати. От ти сказав, що вони ростуть. Ми ростемо. Да, ми ростемо. Ну, ми не просто ростемо. Ми ростемо якимись семимильними кроками просто. Людина приходить на наступну молитву, ну, от Інна, да, яка з Італії, терпеливий ціна. Вона перше просто боялась, вона була в шоці від того, як молитва відбувається, слухала це, каже, я не знаю, що ви за люди такі, от, але це неймовірно. Я кажу, давай будеш з нами молитися, починай. Я не можу, я не вмію, я кажу, то не ти будеш молитися, то буде молити Святий Дух, рот просто відкрий, будь доступною, і через якийсь час вона послухалась просто і почала несміливо. Ви чули, як вона тепер молиться? То, ну, скільки, з півроку, напевно, всього, як вона молиться, ну, півроку вона молилась, бо ми мали річну перерву. Вона зараз молиться так, як от ти, розумієш, а вона не була на богослужіннях, не була під навчанням, все, що вона мала, це подкасти. Подкасти з радіо. І молитва, це перебування в Божій присутності людину трансформує, змінює просто. Ми робимося інакшими. Не через нас, через нього. Він нас змінює. Просто контакт з ним нас змінює. Тому християнство – це молитва. Але не те, що там стати на коліна, перехреститись, прочитати Отче наш. Це єрунда, це релігійна вправа. Молитва – це я говорю з Богом. Я йду до Бога, мені Бога треба, я маю прохання, Бог сказав проси, я тобі дам. Я йду до Бога, кажу, Боже, ти сказав просити, я буду просити. Після того Бог нам наказує молитися. Давайте ще цей вірш глянемо, і це у нас вийде ціла проповідь. 1 Тимофія, 2 розділ, це є один з трьох основних віршів до нашого марафону. Як Бог нас навчає? До речі, Клавдій розказував, навчав нас 11.40, на конференції то розказував, що Бог нас навчав молитви. І це в нас був проєкт в 11-му, проєкт Протос, пам'ятаєш? У нас папки були молитовні спеціальні. Які ви не користалися, ми надіялися, що... Користалися, що? Ми, ну, пробували. Дехто користався більше, дехто менше, але тим не менше воно пішло. Так, ми... бо є великий опір стосовно молитви. Люди багато говорять про молитву, проповідують про молитву, хочуть молитися, планують молитися, пишуть книжки про молитву і читають про молитву, але не моляться. В мене це зайняло 15 років від усвідомлення, що це дуже потрібно, до моменту, коли я почав це робити. Мене вражає ця цифра. 15 років – це, блін, дуже багато. Це дуже багато. І це говорить про те, що є величезний опір проти молитви. Ще Сперджен сказав, що молитовні... Молитовні зустрічі – це найменш відвідувані зустрічі в церкві. От, з мого досвіду, те, що я бачив за скільки там, 23 роки християнства, що я бачив, як молитовні зустрічі починались і вмирали. Через місяць-два, півроку вони вмирають, їх убивають, їх зупиняють. Сатана... І є буклет про молитву, перекладний, читала, так? Да? Він, по-моєму, є перекладений в Ляни і в Сікорського на львівському сайті виложений. На українську мову перекладений, на львівську мову, так. І він починається так, що ще до того, як людина прийме спасіння,
Сатана працює, щоб над тим, щоб людина ніколи в житті не молилася. Ще до спасіння людини. І здавалося б, як це так? А так, він створює певні ментальні перепони, блоки, стереотипи. І от я чую слово молитва, як хтось говорить, і він в мене цей блок падає, просто він включається. Мені неприємно чути це слово. Це слово відштовхуюче, віддає ладаном, релігію, ще чимось, воно неприємне. Звідки це в мені? А звідти, що сатана це вчив нас, він прописував це геть у суспільство. Молитва – це бабушки, зав'язані в чорні платочки. Сидять десь в келіях, в лаврі, там біля мертвих дядьків. Оце молитва. І він будував ці асоціативні ряди дуже багато десятиліть. Для чого? Для того, щоб сьогодні, коли хтось згадає слово «молитва», воно все на мене гепнуло, і я так відмахнувся просто від того речення, від самої думки. І це називається духовні твердині. Твердині в значенні фортеці або замки. Знаєте, як от Єрихон, да? Будують мури. Раніше, коли війни були інакші, були такі, ну, без вогнепальної зброї, і тільки з ножиками, і молотками. Китайська стіна теж з тої опери. Вони будували стіни довкола міста, бо якщо в тебе танка немає, є тільки кінь, то кінь на стіну не лазить. От. І стіна для тебе непереборна перепона. Її або розвалити, а якщо нема чим розвалити, то все, то, ну, ти не пройдеш. Ти захищений від ворога. Ми досі стіни ж використовуємо кругом, так? Біля себе. Так, біля себе. Ми огорожуємося стінами, бо стіни – це захист. От, і твердиня – це укріплена фортеця військова проти підготовлених людей, які будуть намагатися тебе подолати. Сатана знає, що Бог буде його долати. Сатана знає, що віруючі повірять Богу, і вони будуть намагатися змінити ситуацію. Тому він готується і будує твердині. І оскільки наша боротьба не є проти фізичних речей, як написано, крові і тіла, да? Тобто ми не воюємо в фізичній площині, в матеріальній. Бо сатана він не матеріальний, він дух. Цим світом керує духовний світ. Тому він знає, що ми вести боротьбу будемо в духовному плані. Він будує духовні твердині. І на практиці, для нашого розуміння, ми це називаємо стереотипами, називаємо зразками поведінки, типами мислення. Тут теж якась зустріч молитовна, очевидно. Аби молились тільки до тебе, Господи. От, цікаво. І він вибудовує ці речі в розумах людей, в суспільстві, формуючи суспільну думку. І потім це виглядає так. Для того, щоб ти почав молитися, від моменту бажання до і рішення до моменту сталося, 15 років пройде. Що робив? Ліз крізь стіну. Пробивався крізь стіну. Але врешті-решт в 11-му році ми поставили питання Руба, і Бог почав вчити. Він взагалі-то, то він почав, так? Бо то він все починає, не ми. Ми дійшли до це, 1 Тимофія, 2 розділ, і він починається так. Отже, перш над усе. І це слово «перш над усе» – це по-грецьки «протос». Протос, ви чули це? Прототип, протоплазма, протоірей і інші слова. Прото – воно фігурує, ви чули раніше. Протос означає перший в часі, в просторі, в пріоритетності, в завданнях. Перший у всьому. Перш над усе в нас перекладається. Це є одне слово – протос. І це Бог пише нам, він каже, перший, номер один. І далі в нас пише «благаю», а в англійській «наказую», і те слово означає і те, інтенсивний заклик до нас. Перш над усе, я вас прошу робити молитви. Робити молитви, чинити молитви, не балакати про молитви, не писати про молитви, не заохочувати один одного до молитви, не
читати про молитви, не проповідувати про молитви. То все добре, але цього недостатньо. Робити молитви. Бо християнство – це молитва. Християнство, наше життя з Богом полягає у нашому спілкуванні з Богом. Молитва – це спілкування з Богом. Він каже, ви перш над усе спілкуйтеся з Богом, балакайте з Богом, маєте спілкування з Богом. Це перш над усе. Над усе. Перше їжі, перше одягу, перше родини, перше все. Це саме головне у житті. Нема цього, нема життя. Все. Все решту вже все програв. Втратив все. Перш над усе це спілкування з Богом. І воно так є. Тільки після спасіння сатана далі продовжує воювати дуже активненько з нами, вплітаючи в наше духовне мислення далі свої стереотипи. І ми не розуміємо, що це саме головне. Хоча ми з цього починаємо. З чого починається життя з Богом? В людини. З чого? З молитви, за спасіння, спаси мене, от як на трактаті написано, поклич до Бога. Я кличу до Бога і все, я контачу, починається мій зв'язок. Бог мені каже, спасіння, я кажу, да, хочу, і я маю. І от, оце початок, і є написано, як ви прийняли Ісуса Христа, так в ньому і ходіть. Як прийняли? Через спілкування з Богом. Отак і продовжуйте з ним далі жити, в спілкуванні з Богом. А решта все, знання, Біблія, читання, зустріч, це все дуже добре. Ну тільки з Богом, тільки у спілкуванні з Богом. Якщо без спілкування з Богом, то все неважливо. Сатана інтенсивно намагається і подекуди дуже успішно перетворити християнство на спілкування між віруючими замість спілкування з Богом. І це тоді плавно, підступно і непомітно переходить у релігію. Ми називаємо релігію імітацією життя за повного її відсутності. Повної відсутності життя. Люди імітують, що вони живуть з Богом, але направду Бога немає. Вони з Богом не спілкуються, і це жахливо. Але це факт. Я вроді християнин, але з Богом я балакав. Ну, коли в церкві разом молились, оце я балакав з Богом. А сам я навіть не знаю, я не знаю, як це робиться. Тому перш над усе треба робити молитви. І далі пише благання, прохання, подяки – це форми молитви. Це різні форми. Перший розділ, 1 Тимофія, 2 розділ, 1 вірш. Там є 4 типи молитви згадання, їх трошки більше, але то пізніше. Перше, треба починати молитися. Щоб жити з Богом, треба з Богом балакати. Кожен день і про все, у всіх місцях. Не займатися речами без Бога, нам пора збиратися. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Третій вірш пише, це добре і приємне. Бог цього хоче, це правильно, Він це приймає і Він для цього нас спас. Щоб ми, бо безбожне життя полягало в тому, що ми жили без Бога. От, тому тепер ми живемо побожне життя. Як? Що це означає? Ми живемо з Богом, все, що це означає. Ми можемо мати богослужіння тут разом збиратися, можемо не збиратися. Можемо читати Біблію, можемо і не читати, бо бувають, наприклад, пастор Річард Ворборн був 17 років в комуністичній в'язниці чи 14, і в нього забрали Біблію, Біблії не було. Ну, Бог в нього був, Бога не забереш. І Бог це використав. А Іван Хреститель не мав Біблію в пустелі. В них взагалі тоді Біблію не можна було мати, тому що вона була там 1-2 екземпляри всього, їх читали тільки в синагогах. А він ріс в пустелі. Ну, в нього був Бог. Він спілкувався з Богом. От. І це добре, коли в нас є всі ті речі, які Бог нам дав. Бо Бог створив церкву і сказав, щоб ми збирались. Так? От. Но часом Він забирає нас то. Но часом Він нас забирає від церкви або церкву від нас. Бувають різні періоди з різним призначенням. Але Бога в нас ні за що не забереш. Цього не можна зупинити, якщо ми це маємо. Це можна зупинити тільки за нашим власним вибором, коли ми повіримо сатані, що ми можемо, що християнство – це щось інше, окрім спілкування з Богом. От що. Він не може в нас забрати нічого, не може вихопити з рук. Він може тільки випросити, вмовити нас, як Єву. Єва сама простягнула руку і взяла плід з дерева, з якого сказали «не їж, бо мреш». Свою руку, по своїй волі. Повіривши в слова сатани. О, тому слова сатани нас убивають, а Бог нам посилає своє слово, яке нас оживляє.
І це дуже просто, тому спасіння в слові. Боже, дякуємо тобі за це слово і за наше спілкування тут з тобою, Господи, і за те, що ти нам посилаєш слово своє весь час. Благослови решту цього тижня, Господи. Всі богослужіння, які будуть, уроки, заняття, зустрічі, де би ти їх не робив, в Києві, і спасай людей в Києві кожен день дуже багато. В ім'я твоєї любові, Боже, амінь. Звертається до Бога з проханням вирішити якусь проблему. Це вже спасіння чи ні? Ні. Бог і не вірує. Ні, спасіння, ми бачимо це по Корнелію. Знаєте Корнелія? Зараз. Так, сотник Корнелій. Я прочитаю цю історію, зразу все буде зрозуміло. Корнелію. Так. Дивіться. Дії 10 розділ. Проживав один чоловік у Кесарія. Це Цезарю належить територія. Дії 10, з першого вірша. На ім'я Корнелій, сотник полку, що звався італійським. Італійський полк був, в нього був сотник. Це керівник сотні, це великий чин. З усім домом своїм він був побожний, богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні, десь коло години 9-ї дня. І дивіться, тут треба мати на увазі. Ісус Христос тільки-тільки був прославлений. Тільки-тільки його розп'яли, він воскрешений. От тільки стало. Це діє тільки 10 розділ, це буквально зразу. Зараз воно чуть-чуть інакше, ніж там, бо він пише, що він весь час молився, от. А отут події відбуваються тільки зараз, тому що Христос тільки зараз був розп'ятий, воскрешений, розумієте? У нас це було би швидше, за нашого часу воно швидше стається. Він у видінні явно, десь коло 9-ї години дня, що це в нас, 3-я година, в них плюс 6, ну, за їхнім цим, за їхнім відрахунком, коло години 9-ї дня, тобто 3-я пополудні, бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому, Корнелію, він поглянув на нього, налякався і сказав, що Господи, той же йому відказав, молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопі людей і приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що має дім при морі, конкретну адресу йому розказує, як оцо Чогаї розказував, пам'ятаєте історію з тролейбусом? Він скаже тобі, що ти маєш робити. І він так зробив. Він послав до нього, а Бог послав ангела до Петра. Петро зробив об'явлення, сказав, тебе чекають люди, підеш з ними і їм розкажеш, що робити, що робити. Про спасіння, що Христос заплатив за твої гріхи, дає тобі дар вічного життя, якщо ти попросиш. І він йому це розказав, і коли він їм проповідував, далі, якщо перегорнути там, Святий Дух на них зійшов під час проповіді. Вони, в момент, коли вони повірили, цей ключовий момент, що вони повірили, що Ісус – це Спаситель, вони в той самий момент, Святий Дух на них зійшов, і зійшов зі спецефектами, там вони почали говорити іншими мовами. От, так що він був побожний до того, но, бачите, є різниця у відношенні, у ставленні до Бога і у слові прийнятому. Ви не можете вірити Богу, поки слова не почуєте. Так. Поки ви не почуєте благовістя, ви не можете повірити в Бога, що Він Спаситель, поки вам ніхто не скаже. Як в Римлянах написано, як повірять без проповіді. Як буде проповідь без проповідника? Треба проповідник, благовісника послати. Як підуть, якщо не будуть послані? Чого? Бо віра, вона від слухання. А якщо немає слова посланого до людини, то вона не зможе повірити. Но Бог посилає слово до людей. То не проблема, Він посилає. Тому ми мало про це говоримо, говоримо, що більше проблема в людському серці, що людина не хоче слухати. Але воно і одне, і друге важливо. Тобто спасає не люба віра в Бога, але саме віра у Спасителя, що Бог люблячий і спасає нас через Ісуса Христа, який забрав на себе всі наші, всю нашу вину. І коли це включається в голові, забрав мою вину,
І ми віримо, ми не знаємо, в який момент ми віримо в те чи інше, але в якийсь момент ми, приймаючи слово, в нас виникає віра, вона народжується в серці. Я приймаю це як факт. О, забрав мою вину. І в якийсь з цих моментів я вже народився. Я отримав доступ до Бога. Чого? Тому що коли я повірив, це стало моїм. Моя вина перейшла на Христа. Вона стала покрита кров'ю. Воно стало застосовано до мене. От, тому отак от. Ще ми бачимо паралельне місце про це, про таку саму річ. В діях теж їм проповідувалося про в одному місці. Апостоли прийшли, і там були віруючі, але вони знали тільки проповідь Івана Хрестителя, тільки ту звістку. Покайтесь, бо наблизилось Боже царство. Так, ми вже йдемо. І коли їм сказали Євангеліє, вони зразу народилися згори. Тобто вони були відкриті і готові. Слово не прийшло. Треба слово. Боже, дякуємо тобі і за це також. Благослови решту цього дня в ім'я твоєї любові, Господи. Амінь.